Підготовка фахівців з освітньою програмою «Прикладна фізика» забезпечується необхідними фінансовими, матеріально-технічними ресурсами та навчально-методичним забезпеченням. Відбувається оновлення і вдосконалення матеріально-технічної бази ФТІ. В 2017-2018 навчальному році відремонтовано в 11 корпусі 7 аудиторій та місця загального користування. В 2018-2019 навчальних роках 4 навчальні аудиторії. Користуючись відсутністю завантаженості аудиторного фонду останнім часом через запровадження карантинних заходів у зв'язку з епідемією COVID, фізико-технічний інститут збільшив обсяги проведення ремонтів та доукомплектування декількох аудиторій. Так, у 2019-2020 навчальному році відремонтовано 6 аудиторій в 11 корпусі, 2 аудиторії в 16 корпусі, лабораторії термодинаміків в 1 корпусі, розпочато капітальний ремонт аудиторії 107 на 200 посадкових місць в корпусі номер 7. Від спонсорів отримано 3 сервери 25 ПК на загальну суму 163 тисячі гривень. В цілому у 2020 році зі спецкоштів ФТІ на придбання основних засобів було витрачено 908 тисяч гривень. Аудиторний фонд ФТІ розподілено між 11 корпусом, в якому крім аудиторії загальнонавчального напрямку розміщено 3 спеціалізовані комп'ютерні класи, аудиторія поглибленого вивчення іноземної мови, яка оснащена мультимедійними засобами, підготовлено коворкінг-зал аудиторія 205 для організації нових форм занять, змагань, хакатонів, наукових конференцій. В 7 корпусі за ФТІ закріплена аудиторії 112, 114, 116, 118. В 16 корпусі за ФТІ закріплена аудиторії 142 по 157 загальною площею 140 квадратних метрів. В головному корпусі, 1 корпусі КПІ, на 3 поверсі розміщено фізичні лабораторії та смарт-клас, який означено завдяки меморандуму про дуальну освіту з дослідницьким інститутом Samsung в Україні. Наявне обладнання смарт-класу дозволяє, крім іншого, проводити тестування студентів. Також після проведення ремонту аудиторія 154 також була оснащена мультимедійними засобами – комп'ютер, проєктор, інтерактивна дошка. Крім того, використовується достатньо відома навіть за межами КПІ, її полюбляють знімати у фільмах та телевізійних передачах так звана велика фізична аудиторія, яка укомплектована інтерактивною дошкою, мікрофонами та мультимедійними засобами. Ця аудиторія дозволяє розмістити більше 100 осіб і є зручною для проведення олімпіад, конференцій, лекцій запрошених науковців. Загальна площа приміщень, закріплених за ФТІ, складає 2690 квадратних метрів. З них майже 300 квадратних метрів – це комплекс навчальних лабораторій з загальної фізики, та трохи більше 300 квадратних метрів займають комп'ютерні класи. КПІ функціонує науково-технічна бібліотека, електронний кампус, платформа Сікорський з середовищем Moodle для елементів дистанційного навчання. В електронній базі ЕЛЕКПІ.UA доступні навчально-методичні матеріали. В комп'ютерних лабораторіях проводяться заняття з дисциплін, математичне моделювання систем і процесів, автоматичний метод оптимізації. Комплекс лабораторій загальної фізики складається з лабораторій механіки, термодинаміки, електрики та магнетизму, оптики та атомної фізики. Лабораторія оснащена обладнанням вітчизнаного виробництва та виробництва відомої німецької фірми FIWE.
яке було особисто вибрано викладачами, укомплектовано з допомогою німецьких спеціалістів та доставлено в Україну за рахунок гранту Фонду відродження. Гурток з прикладної фізики. Ідея створення гуртка як платформи студентських ініціатив передбачала створення середовища для науково-технічної творчості, для втілення своїх ідей в практичні розробки та проведення зустрічей, семінарів тощо. Як, наприклад, звіт Олефера Леоніда з літнього стажування в ЦЕРНі. Або лекція Очкана Кирила про платформу Arduino. Для цього потребувалось місце і обладнання. Стартом для розвитку гуртка став проект відділення цільової підготовки НАН України при КПІ за співробітництва з Інститутом електрозварювання імені Патона, куди були залучені студенти 3-5 курсів. Лабораторії, яка починала з кількох приладів в гостьовому кутку однієї з лабораторій КБ «Шторм», у 2019 році було надано для роботи гуртка та виконання проєктів за участю студентів окреме лабораторне приміщення, де під час карантину був проведений ремонт. На сьогодні лабораторія обладнана інтернетом з Wi-Fi доступом, місцем для паяння, лабораторним столом загального призначення, лабораторним столом для оптичних експериментів, гоніометром, навчальною установкою FIVE для рентгеноструктурних досліджень, тепловізором, вимірювальним обладнанням загального призначення, два осцилографи, мультиметри, високоточний вольтметр B7-16, частотометр, генератор імпульсів спеціальної форми, даталогер, а також датчиками та платами для автоматизації експериментів на платформі на базі контролерів Arduino та STM32, а також паяльних струсальних інструментів. Крім того, є доступ до загальноуніверситетського обладнання загального користування, наприклад, для прототипування на 3D-принтерах, розводки, монтажу та виготовлення плат. За результатами досліджень, проведених в лабораторії гуртка, готуються курсові та кваліфікаційні роботи. Запроваджуючи навчальний процес, результати новітніх досліджень у науково-міській сфері, нанофізиці та нанотехнологіях, було створено курс локальних методів досліджень для ознайомлення студентів з основними сучасними підходами та досягненнями у галузі досліджень поверхневої і приповерхневої структури матеріалів на різних рівнях – макро, мікро, наноструктурному та атомному. В межах дисципліни розглядаються методи досліджень поверхні, які ґрунтуються на емісійних явищах, і саме вони закріплюються курсом лабораторних робіт, які виконуються в лабораторії Центру електронної мікроскопії інженерно-фізичного факультету КПІ. Центр оснащений такими сучасними приладами, як скануючий електронний мікроскоп з енергодисперсійним мікроаналізатором REM-106E, який дозволяє отримувати зображення поверхні об'єкту з високою просторовою здільною здатністю у декілька нанометрів і великою глибиною різкості 0,6-0,8 мм. Він дозволяє проводити вивчення мікроструктури матеріалів, встановлювати якісний та кількісний елементний склад об'єктів. Також наявний просвічуючий електронний мікроскоп ПЕМ-У, модернізований, який дозволяє спостерігати на екрані та фокусувати зображення об'єктів в широкому діапазоні збільшення, отримувати дифракційні картини, досліджувати об'єкти при їх нахилі та обертанні за допомогою гніотометричного пристрою. Дає можливість вивчення мікроструктури тонких фольг та тонкоплівкових матеріалів на просвіт, визначення розмірів дисперсійних часток, кристалітів, комірок, вивчення дефектів кристичної будови, структури та фазового складу матеріалів методом електронної дифракції. Крім того, завдяки налагодженню співпраці з іншими підрозділами КПІ, студенти мають змогу працювати з обладнанням лабораторії дифракційних методів досліджень інженерно-фізичного факультету. В лабораторії встановлений сучасний дифрактометр Ultima 4 з програмним забезпеченням PDXL. Ultima 4 – рентгенівський дифрактометр багатоцільового призначення з горизонтальним розташуванням досліджуваного зразка виробництва корпорації Ригаку, Японія. Єдиний дифрактометр з зарізованою функцією повністю автоматизованої установки ганіометра. Від самого заснування фізико-технічного факультету склалась практика тісної співпраці з Інститутами Академії наук України, що, зокрема, при підготовці магістрів дозволяє пропонувати студентам широкий вибір напрямків їх наукової діяльності, обрання наукових керівників серед активних науковців майже всіх галузей фізики та можливість фактично одразу брати участь в дослідженнях на реальному обладнанні провідних наукових установ України. Таким чином, під час наукової роботи за темою магістерської дисертації, проходження науково-дослідної практики та роботою над магістерською дисертацією, студенти отримують можливість, окрім використання лабораторії і обладнання університету, як то обладнання для дипозинних досліджень термокам Е300 виробництва ФЛІР, яке постійно наявне в розпорядженні кафедри,
обладнання комплексу лабораторії загальної фізики ФТІ, обладнання гуртка з прикладної фізики, рентгенської установки Ригаку Ультима 4, скануючого електронного мікроскопу РЕМ-6І та просвітлюючого мікроскопу ПМУ лабораторії інженерно-фізичного факультету, також користуватися лабораторіями відповідних базових установ, зокрема, і унікальним обладнанням центрів колективного користування приладів НАН України та іншим доступним обладнанням базових інститутів-партнерів ФТІ. Таким чином, договори про співпрацю та проведення практики дозволили виконати та успішно захистити багато магістерських дисертацій, виконаних, зокрема, в наступних установах. В Інституті фізіології Богомольця виконували роботу Бурковський Михайло, Іванцов Антон, Грицькова Анастасія, Кононенко Олена, лабораторії молекулярної біофізики. В інституті студенти знайомляться з сучасними методами та обладнанням для нейрофізичних досліджень, приладами та обладнанням клітинної біофізики та фізіології. В інституті фізики напівпровідників імені Лашкарьова виконували дипломні роботи Попович Михайло, Денисюк Богдан в лабораторії фізики технології формування напівпровідникових структур, Чуніхіна Катерина. Студенти мають можливість працювати з обладнанням Центру спільного користування приладів, діагностика напівпровідникових матеріалів, структур та приладних систем. Інститут металофізики обрали для своєї науково-дослідної роботи студенти Теус Сергій, Денисюк Богдан. При виконанні кваліфікаційних робіт в Інституті металофізики у студентів є доступ до обладнання центрів спільного користування приладів, центру сканальної зондової мікроскопії та резонансної мікроскопії, центру дослідження механічних властивостей. В Інституті фізики готували дипломні у відділі лазерної спектроскопії аптекар Євгеній, у відділі фізики кристалів Мистрикова Оксана, лабораторія радіаційних технологій Куп'янський Гліб. Можливий доступ до центру колективного користування приладів лазерний фемтосекундний комплекс НАН України при Інституті фізики. В Інституті технічної теплофізики готували дипломні роботи студенти Степанюк Олександр, Мазур Максим, Малярчук Анюта. Підготувавши кваліфікаційні роботи в Інституті магнетизму, успішно їх захистили та продовжили наукову діяльність Харлан Юлія, Попадюк Дар'я. В Інституті прикладної оптики собі обрали наукових керівників Маньковський Олексій, Коляденко Віктор, Коляденко Володимир. В Міжнародному центрі Інститут прикладної оптики студенти набувають практичних навичок роботи з обладнанням, яке використовується для дослідження оптичних солітонів, плазмогорезонансу в плівкових структурах, запису голограм Денисюка, лазерної абляції, створення голографічних фотонних структур та іншого. Кажуть, що фізикам-теоретикам потрібен тільки олівець та бумага. Тим не менш, навіть такі установи, як Інститут теоретичної фізики імені Боголюбова, наші студенти знаходять собі цікаві задачі та можливість застосувати отримані під час навчання знання та навички. Так нещодавно захистився Рінник Павло, відділи фізики високих густин енергії. А на початку розгортання першої в Україні РІД-системи, яка була створена в Інституті теоретичної фізики, в цьому приймав участь наш магістрант Алькін Антон. В Інституті ядерних досліджень проходили практику аптекар Євгеній, Очкан Кирило, Карпинченко Дмитро, Колесник Микола.